Ну, так сталося, що твір «Маленький принц» – це один з найлюбленіших моїх творів. Для мене ти зараз не більше, ніж просто маленький хлопчик. Я отримав це запрошення озвучити мультик. Мультик прекрасний. Я вже там готую своїх дітей, щоб прийти на прем'єру. Для тебе я не більше, ніж просто лис. Такий, як сотні тисяч інших. Переручити означає прихилити до себе. Воно означає прихилити до себе. Молодці, що ми всі ще робимо такі прекрасні речі, тому що і маленькі принци, і лиси, ми разом робимо цей світ краще. Ти будеш особливим у цілому світі. І я для тебе особливим у цілому світі. Немножко вверх-вниз, отак волнами. Вона незвичайна троянда. Вона твоя квітка. Серед людей теж самотня. Не, перечня. Але влади у мене більше, ніж у пальці короля. Їй теж, звісно, ніж у пальці короля. Ну давай пару дублів, ще одного скоростимо. Це земля. Це Африка. Можемо ще один дубль зробити. Да у нас вже 5 дублів є. Пусні мужчини. Конечно, можем записать 20, а потом сидеть, мучительно выбирать из них. Ладно, давай. Я могу отнести тебя далі, ніж будь-який корабель. Оставляем вот этот вариант, запасной вот там. Я думаю, що ця анімаційна стрічка буде цікава для перегляду як дорослим, так і дітям. Оце як дорослі зможуть повернутися у спогадах у власне дитинство і порівняти сучасну інтерпретацію твору «Екзюпері», а малеча зможе на деякий час відкласти свої гаджети зі стрілялками і доторкнутися до чогось доброго, світлого і прекрасного, яким є «Маленький принц» з 26 листопада у всіх кінотеатрах України. Щиро запрошую, ваш Сергій Протула.